як у минулих століттях все-таки цікаво було жити. Стільки треба було всього вигадати, створити. А головне додуматись до всіх цих винаходів. Скажу тобі, що й зараз винахідників вистачає. Але нічого не питай. Відповіді у цікавезній книзі Олеся Ільченка «Таємниця старої обсерваторії». Ух ти! Мабуть, серед наших глядачів вистачає мрійників, які хоч би одним оком прагнули зазирнути в інший часовий вимір, познайомитись з чудернацькими створіннями, а як пощастить, то навіть розгадати таємниці паралельних світів. Пропонуємо здійснити таку фантастичну мандрівку разом з головними героями книги Оленкою, Владом та загадковим чоловіком у чорному плащі. Саме цей персонаж і привів дітей до старої обсерваторії. Всередині було не так темно, як здавалося. Через маленьку щілину було видно довжелезну руру телескопа, якісь незрозумілі механізми, колеса та коліщата, лампи, вкручені рядами в темні пластини, щось на кшталт двигунів. Все було вкрите густим туманом. Оленка чхнула, і щось страшне та чорне здійнялося у неї над головою і почало ширяти. Оленка зойкнула, а у Влада аж у роті пересохло. Саме тут розпочинаються незвичайні, а інколи й небезпечні пригоди. Разом з Оленкою та Владом ми довідаємось про цілу низку паралельних світів. Потрапимо на острів, де проживають бермудські пірати. Пройдемо крізь підземний тунель, познайомимось з доглядачем обсерваторії професором Філом, а також зустрінемо справжнісіньких королівських лицарів і дізнаємось, скільки ж потрібно мати сміливості, щоб перемогти драконів. Усі ці та інші цікаві мандрівки чекають на вас. Чи зможуть Оленка і Влад знову повернутись додому? Чи розгадають вони таємниці старої обсерваторії? І хто ж такий чоловік у чорному плащі? На ці та інші запитання ви дізнаєтесь відповіді, прочитавши цю чудову книгу.